Українська армія хоче співпрацювати із військовими США і НАТО. Про це заявив Порошенко під час зустрічі із Філіпом Брідловом, головнокомандувачем Збройних сил Альянсу у Європі. Президент вважає, українській армії потрібен американський досвід і вишкіл. За останні 7 місяців Україні вдалося збудувати, по суті, нові збройні сили, які мають сильний дух і високий патріотизм. Військові провели кілька вдалих операцій на Сході. У свою чергу, головнокомандувач Збройних сил НАТО у Європі генерал Брідлав заявив, нині вони фіксують до 10 тисяч російських військових на кордоні з Україною. Утім, американців турбує не кількість цих солдатів, а їхні бойові можливості. Також у НАТО припускають, бойовики можуть почати захоплення нових територій на Донбасі. Ми зараз дуже розраховуємо на вас. Ми відкриті для співпраці, адже всі українці розуміють, ми зараз боремося не лише за українську незалежність і територіальну цілісність. Ми боремося за європейську свободу, європейську демократію для того, щоб зупинити агресора. Я думаю, бойовий дух вашої армії дуже здивував пана Путіна. Ваша армія дуже добре себе виявляє. Я радий, що перебуваю тут.